Друзі, вітаю! Сьогодні до нашої галереї історії завітала запорізька тележурналістка, каскарка, волонтерка, координатор волонтерської групи «Запорозькі берегині» Олена Шевчук. Олена, вітаю! Вітаю вас! Олена, поділіться з нами своїми емоціями і переживаннями, які ви відчули 24 лютого, у день повномасштабної війни. Це, звичайно, було страшно. Коли мені зателефонувала мама, це було 6 ранку, і сказала, все, почалася війна. І ти не знаєш, що робити, чи бігти, чи збирати речі, чи комусь телефонувати. Але все вирішив один дзвінок, саме 24 лютого, коли зателефонував вже десь близько 9-ї, зателефонував начальник Запорізького госпіталя Віктор Писанка і сказав: Олена, збирай своїх дівчат, приходьте до госпіталя, бо всі наші кухарі відмовляються працювати, вони йдуть з госпіталя, і нам потрібно, щоб ви зробили зміни і почали готувати їжу для поранених і всього персоналу. І все. І це все вирішила. Ми залишилися всі в Запоріжжі і приїхали до госпіталя вже близько 10-ї ранку. Там зробили вже зміни, хто буде виходити, як ми будемо працювати, як готувати, хто буде ночувати в госпіталі, бо розуміли, що буде починатися ця комендантська година, і дівчата з правого берега не зможуть доїхати вчасно до госпіталя. І об 11-й ранку ми сиділи в клубі в госпіталі, де 14 лютого ми давали концерт до Дня всіх закоханих, і така була, знаєте, дуже романтична тоді атмосфера. І в цей клуб, де ми співали, читали лірику, почали привозити перших поранених. Їх заносили і ставили, ноші ставили прямо в цьому клубі, і ці хлопці, яким по 19-20 років, вони були в крові, і це було, знаєте, це було дуже жахливо. В клубі були самі жінки, і коли ти це бачиш, то серце, воно просто обливалося кров'ю, і ми не знали, що робити. Ми почали дуже швидко там переставляти меблі, щоб було куди це ставити. Я з чоловіком поїхала по аптеках, бо нічого не було з медикаментів, нічого не було в госпіталі такого, що потрібно було саме для поранених. Почали все скупляти, привозити. Тобто 24-те воно було ось таким, насичене вже кров'ю, і ми побачили ось цю війну на власні очі. Олена, я так розумію, саме досвід попереднього волонтерства, коли у нас була, як то кажуть, антитерористична операція, ви вже мали цей досвід волонтерства, тому це допомогло вам мобілізуватися так швидко і вже 24-го об 11-й вже працювати в госпіталі. Розкажіть, будь ласка, коли і як ви почали саме займатися волонтерською діяльністю? Так вийшло, що у 2014 році я була вагітною. В 2015-му я народила сина Давида, і тому я не дуже, от в ті дні, в той час, я не дуже переймалася волонтерством, бо в мене була маленька дитина на руках. Але коли вже Давиду виповнилося 3-4 місяці, я вже могла вільно займатися. І разом з Надією Мороз ми проводили такі акції, як запорізькі вареники, волонтерські вареники. Ми виходили в центр міста, я вела концерт, ми ліпили вареники, продавали ці вареники. І на зібрані кошти дівчата купували все, що необхідно для наших хлопців в зоні тоді АТО, зараз ООС, тоді воно було, і їздили до них на передову. Я теж їздила і у всіх питала, у мами, у свого чоловіка, чи відпускають вони мене, чи не відпускають. Бо ви самі розумієте, я була молодою мамою з дитиною на руках, чи можна мені їхати. Мене відпускали, я завжди казала, я журналіст, я повинна все це побачити на власні очі. Ось таке моє було волонтерство. Але все, що відбулося після 24 лютого, його не можна порівняти з тим, що було тоді. Розумієте? І іноді 25-го, 26-го, 27-го я дуже добре пам'ятаю, що я плакала і не розуміла взагалі, де мені що шукати, коли до тебе зверталася велика кількість людей, і вони просили, госпіталь телефонує, каже, нам потрібна є газа.
І я сиджу, думаю, ну що ж таке Єгозая? Я всіх прошу, поясніть мені, що таке Єгозая, дитяча письменниця, я не можу зрозуміти. Да? А це такий дрот, яким потрібно було просто поверху госпіталя пройтись, замотати. Там дуже потрібно було металу, ці їжі, які стоять зараз по нашому місту, да, їх потрібно було привезти також на госпіталь. Дуже багато речей, яких я не розуміла, де їх взяти. 24 до 25-го телефонувало дуже багато військових, які просили привезти їм карти. Карти Запорізької області, їх не можна було ніде знайти. Були такі, знаєте, сувенірні карти, які випустив наш туристичний центр, але вони зовсім не підходили для бойових дій. І дуже вдячна Запорізькій універсальній науковій бібліотеці за те, що вночі телефонувала бібліотекарям, вони приходили вночі, шукали у відділах ці карти, і ми передавали їх військовим. Тобто задачі були такі, знаєте, неймовірні, і ти намагався їх виконати, але не сам, звичайно, а з великою кількістю людей, які тобі допомагали і зараз допомагають. Олена, ну крім того, ще ваша волонтерська група, вона займалася великою роботою саме з там 15 по початок 22-го року, гуманітарними такими проблемами, як то я знаю, що ви були ініціатором створити курси української мови, ви проводили численні свята, ви вишивали рушники для наших воїнів. Тобто, от скажіть, з якою метою ви це все робили? І чи була у вас надія, що саме ця робота ваша допоможе якось зберегти мир, налаштувати населення на якісь досить патріотичні Ви знаєте, от відчуття? перший рушник я взагалі не вишиваю. От коли мені всі питають, я не вишиваю. Я все знаю про вишивку, я все можу розповісти про рушники, да, про символи, але я координую таку роботу, да, тому хтось повинен це робити. Але перший рушник, який ми почали вишивати, ми хотіли його подарувати школі Спас. Знаємо, да, що школа Спас Запорізька, яка виховує чемпіонів Європи, чемпіонів світу, там таке велике патріотичне виховання. Ми хотіли для них створити такий якийсь обереговий рушник, щоб він був на всіх святах, які вони проводять в нашому місті, а це всеукраїнські змагання «Лава на лаву», щоб він допомагав нашим дітям. І ми зустрічалися в Запоріжжі, в центрі міста, і почали вишивати цей рушник. І до нас приходили дуже різні жінки, які телефонували і кажуть, можна до вас прийти? Можна? Можна. І вони приходили, а вони всі були дуже різні за своїм соціальним статусом. Там хтось був директором готелю, директором магазина, хтось працював в лікарні. Ми збиралися в Запоріжжі на Маяковського, на площі Маяковського. Дівчата починали співати пісні, розмовляти українською мовою. І це було дуже гарно. І тоді я зрозуміла, що нам тоді, це був 16-17 рік, що нам в центрі України не вистачає України. І мені хотілося щось таке створити, щоб об'єднати наших жінок. І ми створили перші курси з вишивки. Прийшло дуже багато панянок. Ми всі дружимо, хтось вишиває, хтось не вишиває. Але вони всі опанували українську вишивку, традиційну українську вишивку. Вони всі знаються на наших традиціях. Разом ми проводили наші чудові свята, як День вишиванки, фестиваль консервації, козацькі всі свята. Разом ми створили оцей великий обереговий рушник для 55-ї артбригади. Він був чудовий. Коли ми його дарували, це було на Хортиці, і всі військові стояли в цих малинових беретах і кричали нам «Слава!». Це було щось неймовірно. І ми віримо, що цей рушник, в який ми вклали всю свою наснагу, всю свою любов, він допомагає сьогодні нашим військовим. Після ми створили ось такий рушник «Запорозькі берегині», який має таку, знаєте, дуже посильну енергію. Його вишивали лише ті жінки, які мають дітей, онуків, які щасливі у своєму шлюбі. Після цього ми були у нашого владики Фотія, і Фотій, я так з гумором кажу, змусив нас стояти на колінях 3 години в церкві. Він проводив цілий обряд над цим рушником. І дівчата, які мріють про дітей і постояли під цим рушником, обов'язково вагітнюють. І нам пишуть дівчата, які кажуть, дякуємо вам за наших дітей. Я там кажу, а яким чином ви нам дякуєте? Вони кажуть, ми постояли під вашим рушником і вже маємо своїх маленьких
маленьких янголяток. Слава про цей рушник іде вже далеко, і багато дівчат приїжджають з Києва до Запоріжжя. Вони просять постояти і їм наворожити щастя, гарних чоловіків, здоров'я, і він працює. Цей рушник, він працює. Знаєте, ще восени мені наснився Петро Ребро, який сказав, що теж, чому б вам не вишити рушник на рядки моєго вірша «Ні, ти не знаєш України, якщо на Запоріжжі не бував». І я сказала про це своїй посестрі Ксенії Мороз. Вона намалювала малюнок про Запоріжжя, і ми почали його вишивати. На цьому рушникові наше таке українське червоне-чорне сонце, тут дубки, тут квіти, тут квітне вся Україна, тут квітне Запоріжжя. Але почалася війна, і ми його просто склали, і він довго лежав, у когось лежав там у сумці. І потім я вже в березні кажу, дівчата, потрібно знову вишивати, бо ми його довишиваємо, і ворог відступить від наших кордонів, і все, буде у нас мир в Запоріжжі. І коли ми його відкрили, то були просто вражені від того, що він по краях, він пішов червоними плямами. І це така, знаєте, це такі сакральні речі, але ми віримо, що все це не просто так. Це кордони Запорізької області. Бачите, саме по кордонах він пішов червоним кольором. І всі ці наші курси, да, вони об'єднують людей, саме тих людей, які хочуть знати про Україну більше, ніж інші. Хотіли створити безкоштовні курси з мови, і нам це вдалося саме до цього повномасштабного вторгнення. У нас пройшло 2 таких курсів з української мови та літератури. Але все це ми робили для того, щоб більше об'єднати наших людей. Олена, ну а зараз ми вже зрозуміли, що зараз ви янголи-охоронці, ви опікуєтесь нашим Запорізьким військовим госпіталем. Розкажіть, будь ласка, в чому полягає ваша така допомога госпіталю? Ну, з перших днів я казала, да, Так. що дівчата залишилися в госпіталі ночувати, і вони допомагали готувати ту їжу, тому що госпіталь був розрахований на маленьку кількість людей, там приблизно на 50 людей. В перший день вже прийшло поранених 20. Потім почали приїжджати лікарі. Я хочу сказати, що в перший день, коли почалася оця війна, 40 людей звільнилися з госпіталя, 40 працівників. От можете собі уявити, як було важко тоді всім. Да? Це відбувалося оці в перші дні, але потім, завдячуючи начальнику госпіталя Віктору Писенку, який прийшов в січні в госпіталь, завдячуючи його харизмі, почали з'являтися нові такі креативні люди. Почали приходити лікарі, найкращі лікарі нашого міста, які на волонтерських засадах там проводили операції. До госпіталя почали надходити ліки, і ми вже навіть не знаємо, хто їх присилає, тому що дуже багато людей. Почали приходити нові швидки, 2 гарні сучасні операційні. Наша задача була створити умови, щоб госпіталь нормально працював. В перші дні не вистачало їжі, її ніде не можна було взяти, тому що все було закрите, і нам телефонували і казали, потрібно м'яса, скільки? 30-40 кілограмів. Ми ніде не могли купити його в Запоріжжі, тому що, я потім розкажу, хто допомагав, да? Приходилося їхати до Дніпропетровської області, в селах купувати тушами це м'ясо і везти до госпіталя. Потрібно було в перші дні знайти генератори, бо ми не знали, яка буде ситуація складатися, і може таке бути, що не буде світла не буде. Потрібно було шукати генератори, пральні машини, бойлери. В перші дні війни ми встановили систему відеонагляду, систему оповіщення, весь час завозимо одноразовий посуд. Все, я навіть не можу сказати, всього дуже багато. Щотижня ми привозимо одяг, купуємо, знаходимо цей одяг, тому що я розповідаю, чому його потрібно багато. Поранені, які приїжджають до госпіталя, їх
підбирають в тому, в чому вони є. Одяг розрізають на них, цей одяг або викидають, але якщо щось там залишається, його там пруть, і він залишається на потім. Але їх потрібно, цих поранених, одягнути. Потрібні завжди капці, кросівки, спортивні штани, футболки. Після операції їх одягають, вкладають такий, знаєте, рюкзачок мила, зубну пасту, щітки і відправляють далі. І тому оці такі, як то кажуть, розходники, вони повинні завжди бути. А де їх взяти? Де їх взяти? То весь час ми щось шукаємо, купуємо або пишемо, люди приносять. Завжди потрібна їжа, вода, ми встановили там водогін. Тобто роботи дуже багато. Але от в перші дні мені почали телефонувати люди, це, мабуть, спрацював якийсь оцей імідж, знаєте, або телевізійний, або журналістський, я навіть не знаю, які казали там, що пані Олена, що скажете, то й будемо робити. І в моєму житті з'явилось дуже багато таких людей. Один з них, Олександр Фортус, заслужений артист України, який теж так зателефонував і сказав, що потрібно, я буду все робити. І він весь там місяць, 2 місяці працював як водій. Я йому давала завдання зранку, потрібно привезти такі-такі ліки. Знайди, не можеш знайти, там відкопай, там ще ліки, знову їжа, якісь матеріали. Такий був випадок, що в операційну потрібно було поставити терміново, я забулася, як воно називається, ширму. От треба було перегородити ширму, де її взяти? Нічого не працювало, де її замовити, це потрібно було зробити дуже швидко. Я телефоную в театр молоді, кажу, потрібна ширма. Без питань, вночі вони виходять, роблять ту ширму вночі під час комендантського часу, щоб нікуди не виходити. І зранку ця ширма, вона вже була у госпіталі. Дуже багато всього відбувалося і відбувається і зараз. Але наші люди, вони просто неймовірні. Є у нас така пані Наталя Зурначідзе, яка очолює грецьку громаду Запоріжжя. Щоранку вона також телефонує і каже, машина вже стоїть, готова, що потрібно, все буде робити. Тобто люди, вони, я не знаю, креативні, вони у нас всі якісь енерджайзери, і ми просто надихаєшся. Олена, скажіть, будь ласка, от скільки налічується таких янголів-охоронців саме у вашій команді, от Запорозькі берегині? Ми створили, це Запорозькі берегині, але ми ще створили групу в Телеграмі, де ми допомагаємо один одному, і таких людей близько 100. Але сьогодні ми опікуємося я не кажу біженці, я кажу дуже гості з Гуляйпілля, наші гості з Оріхова, наші гості з Полог. Ми опікуємося цими людьми. Дуже таких багато людей цих зараз знаходиться в Томаківському районі Дніпропетровської області. І ми їм весь час допомагаємо і привозимо туди до 2 тонн гуманітарної допомоги, їжі, дитячої їжі, ліків, одягу. Зараз таких людей дуже багато, і ми намагаємося допомагати всім. Чудово. Скажіть, де ви берете сили, щоб так працювати і вдень, і вночі? Від людей. Відповідати на дзвінки, доставати необхідні ліки. Ви знаєте, сам госпіталь, він заряджає своєю енергією, тому що коли ти приходиш і бачиш тих лікарів, які там працюють, медичних сестер, які там живуть, і вони посміхаються, і вони кажуть, все буде добре, то ти розумієш, що все буде добре, і ти заради цих людей ти будеш робити все. І тим більше, знаєте, що цікаво, от в Запорізькому госпіталі одна із медичних сестер, головних, теж Олена Шевчук. Так вийшло, да. І я завжди, коли приїжджаю, ми всім кажемо, підходьте до нас, між нами фотографуйтеся, загадуйте бажання, і воно обов'язково здійсниться. Ще що цікаво, ми почали з 8 березня давати концерти.
І я всім кажу, це не від того, ну, що нам нічого робити. Просто ми розуміємо, що пісні, вони заряджають людей, живе спілкування з нашими музикантами, воно заряджає людей. І перший концерт 8 березня ми давали в госпіталі, і це було ну, не в той залі, в якому завжди ми даємо концерти, бо там живуть люди вже, а це, так знаєте, просто в холі, були жінки, прийшов Анатолій Сердюк, який дарував панянкам квіти, танцював з ними. І ми ось такою компанією, я, Анатолій Сердюк, Ірина Соболєва, наша така відома волонтерка, співачка, ми почали їздити по великих волонтерських центрах, де плетуть сітки. От що було дивовижно, ми приїжджали і бачили цих людей. Ці люди, які щось роблять для перемоги, робили для перемоги, вони всі посміхаються. Ніхто там не гадав, ой, куди бігти, куди тікати, чи потрібно виїжджати із Запоріжжя. Ні у кого таких думок взагалі не виникало. І ми робили, на 30 хвилин робили таку паузу, і люди танцювали, співали разом з нами. І все, ми розуміли, що ми свою задачу виконали, настрій покращили, і вони знову будуть працювати, будуть плести ці сітки. А потім з'явилася ще Олена Сауріна, яка очолює громадську організацію «Колорит», це організація художників. І вони почали проводити раз на тиждень у клубі фотохудожників теж такі арт-акції. Виставляють вони картини, фотохудожники свої фотографії, художники і майстри проводять майстер-класи, і вони збирають гроші теж на потреби госпіталя. Ну, а ми теж даємо концерти. Перший раз ми зібрали, ну, здавалося, невелика сума, да, там 3700. Але для нас ну, зараз це велика сума. І на цю суму ми перший раз купили 100 шкарпеток для військових і 60 капців. І такі акції тепер проводяться щотижня. Тобто люди можуть прийти, забути про війну, подивитися на картини Наталії Коробової, послухати джаз, послухати Анатолія Сердюка, відпочити, а ще й допомогти армії. Ну, це дуже круто, я вважаю. Олена, я так розумію, що ви в госпіталі от з перших днів. Ви 24-го, бачили да. багато хлопців, воїнів наших. Поділіться з нами, будь ласка, декількома історіями, які вас дуже схвилювали, зачепили, можливо. Ой, взагалі немає часу спілкуватися з хлопцями. Я ну, кажу, коли я там з хлопцями у мене є можливість, я приходжу і роздаю всім якісь подарунки. Якщо це діти передали, да, кожному з якимись словами, всі дуже радіють, коли вони отримують там мотанку, чи отримують якесь таке, знаєте, там серце жовто-блакитне, вони всі радіють. Вони намагаються розповісти про свої якісь там перемоги на фронті. А, ви мене бачили? Це ж я був на каналі 1+1, це ж я був в тому марафоні, це ж я розповідав, як я підірвав той танк. Там і взяв ще там 2 сепарів, от, ну, такі історії вони розповідають. Хтось розповідає про своїх дружин, хтось про своїх дітей. Ну, але це дуже відбувається швидко, ти не можеш довго затримуватися, тому що їх дуже багато. І ти намагаєшся там кожному посміхнутися, щось їм дати, якийсь подарунок і бігти далі. До нас приїжджала, то почала дружити з різними людьми, і на мене вийшла така Надя, вона живе в Закарпатті, і вона волонтер 128-ї Закарпатської бригади. А 128-ма Закарпатська бригада, вона зараз охороняє кордони Запорізької області. Вона мені почала присилати для військових там подарунки, я передавала, а потім 2 рази вона вже приїжджала до Запоріжжя. Вона грузить повну машину смаколиків, там все, що потрібно для військових. І ми з нею ходили, от ми з нею дуже довго так вийшло, що вона сказала, я хочу до кожного підійти, без питань. І ми з нею дуже довго ходили по госпіталю, і вона підходила до кожного солдата і казала, ну чому ти тут лежиш? Тобі дітей народжувати, давай вставай вже, швидше додому, бій тих орків. Ну, ось такі розмови. Ну і хлопці посміхаються, тому що наша задача зараз, щоб вони побачили, що, як ми за них вболіваємо, щоб вони побачили, що всі їх перемоги, що всі їх поранення – це не просто так, що за ними стоять жінки, за ними стоять діти, за ними стоїть Україна, і ми їм весь час повинні це казати, підтримувати їх настрій, знаєте, такий бойовий.
І багато приїжджає там, багато хлопців приїжджає, і їм кажуть, вам потрібно там відлежатися, потрібно там вам зробити якісь маніпуляції. Вони кажуть, ні, мені потрібно їхати і мстити. Мстити за поранення, мстити там за розстріляне Гуляйпілля, Пологи. Відпускайте. Все, зробили ту капельницю і давайте мене відпускайте. Олена, на початку нашої зустрічі я казала, що ви ще й казкарка. В мирний час у вас вийшла збірка чудових Мгм. казок, і ведмедик прокинувся. І от в мене таке до вас запитання. Зараз вам пишеться? Не пишеться. Я пишу лише такі, знаєте, почала писати маленькі історії про великих героїв Запорізького госпіталя. І, і ці історії, вони надихають людей, ці історії почали друкувати в різних виданнях, але казки взагалі ніяк не можу писати. Дуже хочу, але нічого не можу з собою зробити. Ну, можливо, в мирний Так. час Мгм. воно буде писатись, тому що дійсно нам не вистачає дитячої літератури, саме чудових таких добрих казок українською мовою, на яких би зростали наші дітки. Мгм. Тому все ж таки я сподіваюся, що натхнення вас не покине, і ми побачимо іще казки. Дуже хочу, звичайно, все таки буде. Ну, а зараз, Олена, наша зустріч підходить до завершення. Ви можете звернутися до людей, які будуть дивитися це інтерв'ю, з побажаннями, можливо, з проханнями, можливо, з порадами. Ну, з проханнями не буду, да? Все якось так воно виходить, всі допомагають. Хочу просто побажати всім мира. Бережіть себе, бережіть рідних, цінуйте те, що нам сьогодні дає Всесвіт. Цілуйте своїх близьких як можна чаще, обіймайте їх, кажіть, як ви їх любите. І хай Україна залишається незламною, незалежною, красивою державою. Ну, перемога з нами, це всі бачать і всі це знають. Дякуємо вам за чудову таку зустріч. І хай буде все Україна!